Дністер як центр річкового туризму. Буковина разом з іншими областями, якими протікає річка, робитимуть береги водної артерії привабливими для мандрівників. Про сплави на байдарках та сімейні кемпінги – далі у сюжеті. Голова Золопотіцької ОТГ із сусідньої Тернопільщини планує у своїх селах, які розташовані вздовж Дністра, облаштувати два кемпінги. Додає, це буде не лише місця для відпочинку з гарними краєвидами, але й бази для сплаву річкою. Ми плануємо установку двох кемпінгів по сплаву на березі Дністра. Закликаю всіх голів і всі ОТГ, скажімо так, бути відкритими для таких організацій. Схожа ідея є і у мера Хотина. Микола Головлюв каже, вже мають у кого переймати досвід. Адже у міста побратима Валчі, що у Польщі, багато років на річці тренуються спортсмени. У цьому місті знаходиться національна олімпійська база по байдарках та каної, що ми також хочемо застосувати їхній досвід на річці Дністер. Ідея використовувати 1362 кілометри берегів Дністра як прибуток зародилася понад 10 років тому у Олега Демчука із Кам'янця-Подільського. Вони багатьох вражають, вони чіпляють своєю унікальною природою, своїми ландшафтами, своїми історико-архітектурними пам'ятками, своїм колоритом, своїми людьми і своєю щирістю. Власне, ми розраховуємо, що на найближчих кілька років даний проект має розростися і про річку Дністер завдяки туристичним форумам, завдяки туристичним виставкам будуть знати в багатьох країнах світу. Ініціативу, яка покликана зробити береги Дністра привабливими для мандрівників, цьогоріч взявся фінансувати Європейський банк реконструкції та розвитку, який підтримує малий та середній бізнес. А от самі підприємці поки не до кінця розуміють, наскільки такі проєкти можуть бути вигідними, каже Ростислав Кушик. Хоча, скажімо так, якщо все вийде, то саме більше, хто буде мати вигоду, це буде мати бізнес. Це не буде мати вигоду влада, це буде мати вигоду бізнес. А поки одні думають, інші заробляють. Так уже декілька років приймають мандрівників у туристичному комплексі у Ломачинцях, що на Сокирянщині. Шеф-кухарю Ігорю не шкода ділитися своїми напрацюваннями з іншими. Спробувати поставити на містах саме правильну локальну кухню, щоб люди могли скуштувати ті страви, які будуть виготовлені з місцевих продуктів. Це допоможе не тільки туристам ознайомитися з місцевою культурою харчування, але й допоможе місцевим фермерам, місцевим виробникам продукції збільшити свій товарообіг. Відтак зробити перший крок до того, аби Дністер став туристичним магнітом, погодилися 10 українських міст, які підписали меморандум про співпрацю. Серед них і два буковинські – Хотин та Новодністровськ. Мар'яна Боднарюк, Чернівецький промінь.